Львівське міське управління міліції, як ми вже повідомляли, стане прозорим. Нова будівля, як обіцяє вже не перший місяць начальник міської міліції, буде унікальною для України. Внутрішні та зовнішні стіни зроблять скляними, аби ще з вулиці було видно, що відбувається у приміщенні. За досвідом цього року їздили до Тбілісі, де поліцейські споруди прозорі вже понад 5 років. Ми мусимо зробити це краще, ми мусимо зробити це більш функціонально. Львівський проект фінансує Міністерство внутрішніх справ і частково мерія. Можна говорити, від 30 до 40 мільйонів вартість будівництва. Це є 4-поверхова споруда з підземними комунікаціями та з підземними спецприміщеннями, які вже говорили, що є обов'язковими для таких закладів, з підземним паркінгом. Грузинське ноу-хау – не лише прозорі стіни, а ще й ліквідація ДАІ та повне кадрове оновлення. Довіра до поліції раніше була 10% суспільства, зараз довіра до поліції зросла до 85%. Щоправда, відділи нового управління, які через специфіку роботи не можуть бути прозорими, розмістять під землею, так само, як це зробили у Грузії. Значно легше тепер контактуємо із населенням. Відтак нам легше працювати. Нам так само допомагають і наші будівлі. Грузії львівські міліції виявилось замало. Переконують, у польських колег навчились патрулювати вулиці у цивільному. Польські міліціянти, які приїхали до Львова минулого тижня, запевнили, так легше боротися із вуличною злочинністю. Переконались у цьому за 2 роки експерименту. Хоча ми живемо поряд, наші країни межують між собою, у нас законодавча база зовсім інша. І те, що в нас здається легким, у вас може не передбачатись законодавством. Наприклад, у дорожній сфері відеореєстрація заборонена, а в нас давно працює. Сьогодні до Львова з робочим візитом приїхав аташе з правоохоронних питань посольства Франції в Україні Жерар Нубель. Львівська міліція, яка запрошувала полковника французької жандармерії, просила про досвід оперативного реагування, фото та відеофіксації злочинів, новітніх технологій в роботі Державтоінспекції. Однак, аби скористатися досвідом за кордону, спершу слід внести зміни в українське законодавство, підвищити довіру до міліції та зрозуміти, там пріоритет не розкриття злочинів, а їх запобігання.